Там є пошкодження внутрішніх органів, ну, по великому рахунку, поки що там історії хвороби немає, остаточно зараз сказати, яка там ступінь тяжкості. А водій був тверезий, зокрема? Ну, призначені судово-медичні експертизи, там взяти зразки крові, поки що, якби говорити тверезий, не тверезий, буде офіційне заключення медичної експертизи, тоді ми можемо щось стверджувати, що потім нас тут перекручення якихось факторів.